Всім привіт, друзі! Це рубрика «Моя професія». Мене звати Влад Сокальський, і ким я ж сьогодні буду? Навіть не знаю. Друзі, сьогодні на один день я спробую себе у ролі рятувальника. Отож, починаємо. Молодець, чоловіче! Не біжіть, бо слизько, зараз впадете. Колего, привіт! Привіт! Сьогодні на один день я буду рятувальником. Ну що ж, мого колегу звати Віктор. Він працює в аквапарку рятувальником. Це дуже відповідальна професія, тому пояснюй, Гуро. Отож, правила рятувальника – слідкувати за всіма людьми в басейні, адже за них ми всіх несемо відповідальність. Дивитись, щоб люди не стрибали в басейн на щучку, бомбочку чи песика, бо можуть травмувати себе або когось іншого. Ну і третє – просто насолоджуватися своєю роботою, що я успішно буду сьогодні робити. Надіюсь. Так, я все зрозумів, а зараз Віктор мені ще показує, на що потрібно звертати особливу увагу. Так, це я тобі пояснив. Дивишся до дітьми, щоб ніхто не потонув, все висадить до самого. Дякую, я буду рятувати так, людей. Працюй. Маю надію, що хоч усе мені допоможе. Так, я пильний. Молодець, чоловіче! В басейн не можна стрибати бомбочкою. Зараз я йду до свого оглядового місця, адже звідси я можу бачити всіх людей. Мені потрібно дивитися уважно за всіма. Як за дітьми, так і за дорослими. Уважно дивитися, ретельно дивитися. О, гарно вміє плавати. Я ну би ось цю би підучити трішки. Так, має круг на рукавники. Боже, 25 років. Але вчиться, молодець. О. Які... От за що можна любити професію рятувальника? За те, що сюди ходять гарні дівчата. Що є, того не відбереш. Так, я продовжую спостерігати і думати про те, що цей круг мені не личить. А личить щось простіше. Хе, ота краще. Ніколи рятувальнику не потрібно сидіти на одному місці, адже він має бути завжди напоготові і бачити абсолютно все, що відбувається в аквапарку. Періодично рятувальник має йти в обхідну басейнів, щоб забезпечити повноцінну безпеку для відвідувачів. Ну і звісно, одного рятувальника тут було б замало. Тому тут я не один. Зараз я ділюся своїми враженнями і своїм колегою по роботі. І поки отримую лише абсолютне задоволення від цього фаху. Ну, ви тільки подивіться, чи не класна робота. Спостерігаєш за тим, як наші тернополяни і гості міста купцяються в тій водичці. А що, плавання – це спорт, це дуже корисно для нашого організму. Хоча не всі вміють плавати, тому за такими людьми потрібно пильнувати найбільше. Ух, все в нормі. А ви думали, це легка професія? Постояв, посидів? Ха, а ні. Найважливіша вимога до рятувальника – це те, що він вмів плавати. Не просто триматися на воді, а, підкреслюю, плавати. Ну і, звісно, те, щоб він був ще відповідальним. Друзі, це була рубрика «Моя професія». Сьогодні на один день я освоїв професію рятувальника. І хочу сказати, що це є дуже відповідальний факт. Але мені сподобалося. Мені сподобалося слідкувати за тим, щоб люди почувалися у безпеці. І це найголовніше. Отож, дякую за те, що ви подивилися на цю рубрику. І до нових зустрічей. Далі буде цікаво.